Сьогодні разом з головою Красноармійської організації «Червоного Хреста» ми відвідали двох жителів Красноармійська – учасниць бойових дій. Кожна з жінок отримала найщиріші поздоровлення, квіти та продуктові набори. В канун Дня Победы, 70-летия Великой Победы во Второй мировой войне, наша Красноармейская горайонная организация Общества Красного Креста Украины приобрела 85 продуктовых наборов для подопечных территориального центра по обслуживанию населения города и района. А также оказана гуманитарная адресная денежная помощь 14 человекам, каждая которая составляет 200 гривен. В продуктових наборах – солодощі, чай, консерви, ковбаса, сир. Ці продукти обов'язково прикрасять святковий стіл. Жінки, які, до речі, обидві народилися у 1931 році, з задоволенням поділилися спогадами про війну. Так Марія Позняк, яка народилася в селі Слов'янка Дніпропетровської області, розповіла, як допомагала партизанам, передаючи листи. Написали записочку, от, у мене коса була, сюди мені спрятали, ну, це все, що тут… И я палочку взяла и пошла в партизан. Однажды иду, немец, перестреливают. И говорит, тот мне бурчит, один и второй. Вот. А я говорю, му-му, показываю пальцы, му, корову с палкой, корову. А он, яка разорвелась, плачу и му-му. А он так взял тот и ко мне так у голову с пистолетом, а это самое. А другой как закричать, немец на него, как закричать. Я перепугалась вот так. А он тогда так, как ударил меня носком, вот так я аж отлетела. А Клавдія Тимощенко в ті юні роки жила в селі Богоявленка Донецької області. Її батько загинув ще в перші роки війни на фронті. Вона ж з мамою та братами рятувались, як могли. Бомбили, ганяли, палили. Все нам було. А ми в сілосних ямах ховалися. Сілосні ями, от ви ж знаєте, здоров'які. А мати повиривала, бо хати попалили німці. З факолом бігали і палили. А мати, не тільки мати, це ж усі отак повиривали отакі нішечки. І отут як нас, як цуценят позакидала, і отам ми були. Ще будучи підлітками, Клавдія Михайлівна і Марія Лазарівна важко працювали, за що нагороджені медалями. На фронті були і їх рідні, багато хто звідти так і не повернувся. Розповіли нам вони і те, яким запам'ятали День перемоги. Вой був страшний, усі криком кричали, а ну-ка скільки погибло нашого народу. У нас же там такой фронт был, у нас танки были разбиты, коровы, лошади так опухшие, когда мы пришли, уже такие лежат кровь. У нашего огороде закопанный солдат вот, был. Это. Вот, ну, когда мы встретили, да вы что, мы такое пережили, мы рады были, вы такие были рады вообще. Ветерани щиро вдячні усім за турботу та бажають нащадкам, аби нарешті закінчилася ця безглузда війна. Аби завжди на цій землі був мир і люди жили довго і щасливо.